Це саме головне, блядь, докачує. Так. Это завершающая часть нашей новомосковской выставки. Гриша, подходь. Да, надо делать то. Надо сделать. 12 максимальную передают в 3 часа дня. В 3 часа дня. Тучи разойдутся и будет полностью светить солнышко. Я ж казав тобі, що 14 градусів. Ну, 13 передают. Голуб Ніколаївський чистий, 12 пір'їн. Немає тих трубачів. 12 пір'їн. І якщо чистий Ніколаївський, літом кидаєш утром і летить, проблем немає. Ну, зараз чисто Ніколаївських голубів проблема, їх немає. По всій Україні почти немає. Це рідко. Де можна знайти чистого Ніколаївського голуба. Такий, як мене дід держав. Літом береш, ліж би в руки взяти, як перед диваном. Кинули під стріху і вгорі. Ото голуби були. А вони зараз кажуть, ну Курахова, ще з Курахова привозив, і з Димитрова привозив, там ще голуби є. С одной стороны обидно, Дуже он сказал хороший за голубь. наших голубеводов. А так, Говорит, украинцы, говорит, свои породы, Так говорит, мало того, пошикарно. что нового ничего не создали, еще свои породы засрали. да, И точно. это правда. Я постоянно говорю, потому что это обидно, но правда. Да. Потому что одесских перевели, потому что они не вертятся ничего. Это не та птица, что была раньше. Этих николаевских перевели, потому что ну нереально. Они по 6-8 часов летели николаевские. По полдня у людей стояли раньше. Сейчас той птицы нет. У мене батько було згони у 4 часа утра, да? От, пішов на роботу, приходить, каже, тільки, ну ж де голуби? Па, кажу, летять до сих пор. Понятно? Я Ото знаю, летіли, я ж летіли. выросла среди голубеводов, я Ну, выросла. батько мене з дитинства, батько проте розумів, я Миколаївський. Оце так, оце птиця буває. А зараз Значит, у нас боятся зачем? За красотой, за Зараз за деньгами, за красотою, да. За деньгами, за красотой. Все, так, больше оце ничего. правильно все. Пожалуйста. Немає. А тут Почали парк, завозити краснорябих, чорнорябих, Їх же ж теж. чубаті лахматі. Я у 70-го Вже летів. Воно, хай кума. Це були. Отак. Ну не так. Сейчас, Ну, пока выводили этих крюковских, Ти помниш, что вообще як у многие Федорецький там красний 4 на 4, ті красні. Як вони в них летіли? такой клюв. Це не наше, у мене як летіло. З ночі в ночі Они ставало. такие были, Ну, у них планы, красний тебе красивый голубий, полет. як я був туди взяв. Все правильно. Так у нас столько пород своих, у нас крюковские это наши, Одесса наша, Николаевские, Очаковские, потом А еще у нас режки были эти, скопчиться. как их? Нема тих голубів, що були. Ну, Я тобі киевские сирорябу цветы, я не колись знаю, дав. как Ти она, пам'ятаєш, як вона була двоївка? Надали этому лиходеду, а ти її назад забрав. Як вона были тебе еще летіла. такие белокрылые, сейчас Голуби вообще були, не, голуби були. В мене мурі які були. называются. Продав голуба, на яєчках сидів, він яєчка бросив і С дома. Полтавы идут. Это А голуби. полтавские А зараз вже черные, красные, цветные. і вони не були такі, а якісь були такі Чубатые. Да, ну, и мы даже, нормальні. мы даже не голуби. знаем. Нема, що трубок просто кинув через Слава Богу, хату. что хоть Він возродили сів этих і все. А ще як їсти йому досив там через хату, ну там і жиє. І то з них таке зараз зробили. І голуб Таке як дуже спортсмен. закрили. Воно то як Позакривали, зняло, по а не клітках, літало. по Тільки всьому. оце так, воно знялося. Голуб вже це сіло спортсмен. десь другий Поки його гониш, поки він не летить. Да, Перестане його женати, погнали, все, воно ще. то вже не Так. голуб. Де мені голуби оце? Так, пошукаємо. Я ж кажу, батько. Та ні, я за 100 не буду. Мені таке, щоб знаєте. Отак. Там На 30, полубеку то, що 10, там голубі. 20, там Ото 20, там 10, там. Як зійшли сюди, як нормально. Я представляю, если даже я еще это застала. Потім так, починають опускатися, та кучка відділилася, та кучка відділилася, та відділилася, та відділилася. А я бачив. От. А скільки ти кидав? Та кидав 15. О, так там 16, каже вже. Якийсь вже Якийсь пристало. пристало, сюди, сміло. А було в себе, якогось нема, каже. Потім люди гнали. Дійсно, що це істинна правда. Я жила, Сидів знаете, в вот школі, это? сидів в школі, так? І дивлюся в вікно, летять голуби. Кажу, можна в туалет? Сиди, можна в туалет? Сиди.
Думаєш, надо мною голуби летять, ти що? Бачиш, чорногриві, красногриві, гриваті і над хатою стоять. Це що, як це допівати? Ото птиця летить, а зараз летить. Летить нікому я не повірю, що як ось брехати. Людки називають. Я не повірю, хай не бреше. Сейчас для нас Володя всіх это знімає. максимум, это вообще золотая птица. надо Колись на базарі стояли, да? Не пам'ятаю, хто каже, в мене 3 часа летить. В общем, сотню за час платить. Якщо ти оце правда, так? Поїхав. Як купив цей кусок? Поїхав. Так не треба. Треба брехати. Тих голубів не було. Покойний автоном, главврач у нас був, да? Я фамилию знаю. Автоном, да? Приїжджає на Волгу на таксі додому, до батька, і каже, а ну кинь. А він такий гриватий, Ну да? так виходить. Ну, гривий. Він кидає того голуба, батько, він як став, і пішов. І таксі Так він дзвонить. мене в нас так Що ти дурив. хочеш? Кажу, Гриша, Так щочик шістя. Стій, каже. Це я стояв у дворі, да? зараз не знаю, ну, вже 10 2 чи 3 часа стояв. Волгата, сів голуб, батько піймав автономію. Він його чи подарив, чи продав, не буду навіть брехати. Він з ним хороший, дуже хороший отношення був. Ото так голуби були. Оце я чесно кажу, які голуби були. Я это, потому что даже мое детство, вот я маленькая была, выросла я возле мяса, не видела, наверное, вы его помните, за своим небесным. Кого? Мясо, Так, а як ви летіли? Так. раніше? який бойних держав. А які бойні, Та що я не які знав, груди як. були? І тебе були такі груди, бойні. Якраз всі були. М'ясо, не знав. Світять. Вот это же за него я занялась голубятней, наверное. Зинчаком. Мы жили, это моя калитка, его голубятня вот так передо мной прямо. Да, уже когда он переехал не там, где он Что ты за Куриковский Ивана держал, теперь не там, а когда он уже переехал, бойную птицу развел. Канарейничник, да, его еще так называли. Я жила как раз напротив него. А ти чого скільки було? Боже. Да, шмагу. Я с Шмагу вами не жалко. согласна, да? что он не голубятник, Да. потому что он ездил по бойная Був птица. у него голубятник, ну я тільки що Вову самая бачив, лучшая, Вова которая підходив, была син його. вообще вот Буваю, я На мене. не вилазив. Він знайду красний, якраз і не годів. Із сином. Каже, Були гоню. такі разноцвітні. Ну як, У него кидок збере, не птица даєш. была бомба, я Ні, не Володя помню, я вам молодець. расскажу, Він там какие у него курсаки батька замінив. Як кажуть, син свого батька. плакаты. Що батько гнав голубів, Плакаты, Краснодары, і такие. Володя Я, ганяє. Вот такие чубы. я ж як з Кулебівки приїжджав, я ж йому дав. І красного дав там Їздив по гонити. таких аулах. Подавав я йому. Там пару, там Це, пару. да, У він него гнав, він узбеки были, любитель. только не двухчубые, а у него гладкие узбеки были. Я И люблю вот таких. зараз Голубь все дуже на гнав. столбе. Я У него щас. птица такая хорошо Оце ходю і исчезновая. шкура чешеться, щоб зина. Тут в мене крюковський. Я в этом Ну, разбираюсь, потому что знаю. а душа И вот со столба кибець снимаешь, б'є, и він до 10 оце щелкнул, позбивав, с этих щелк, у щелк, крилах щелк, і щелк. зеленкою Опять позамазував, снимаешь. перекись у водорода. Ну, одинаково гоні. Ни у кого такой нет. Ну і буду. Ну, якщо воно в крові, Да, голубь якщо дуже воно в крові, воно должно це саме. Я Летить Одессу і брала у все. Зинчака. Голуб должен. Ну, зараз чуть-чуть тормознувся, не гоню, тому що так. І голубята є їсть. Так, зараз вже, да, вже гонки Я брала к нему, слабенькі. сейчас там Наберу птица была в то время, когда и буду я была гнать. не молоднячка. Гнатиму і гнатиму. Хоча раніше я тобі що хочу сказати, я голубів держу з 5-6 років, десь так приблизительно. Я після армії тільки узнав, що вони линяють. Так, раніше Ніколаївські не линяли. От дивися, Швейко Іван по твоїй вулиці держав. Да, да. Голубів держав капіталі. 100%. Як кине, нема, ні поворота, ні розворота, так і піднялося, так і сіло. І летіли по Есть півдня. такие люди, что их напрямую. З Кулебівки на Решкут, ну кілометрів 7-8, 10, да? Брали в його, вони тікали туди. Да, да, да. Ми давали, вони тікали від їх до нас. Зараз таких голубів немає. І вони кричать, зараз Ніколаївський лучше. Та нема так лучше. Це Нема. треба вибирати єдиниці. І якщо на породу напав, що хороша порода, то її треба виводити, голубят набирати, нате. Ну, звісно, кіпці не дають. Оці ботаніки, де вони взялися, випускають, патрони дорогі. Що, охотники не стріляють, раніше охотники стріляли, їм добро давали, а зараз повипускали, щоб вони вбирали на полях, били.
А вони тичок, зараз у ліс зайдеш, у ліс одихнуть, дитину поведи, внуків. Та ти не почуєш, щоб птичка заспівала. Так, так і буду працювати. Да, да, да. Сойки перейшли, зараз живуть усі біля Я хати. не помню, просто человек... Тому що понапускали їх. Ехать до Зінчика. Нема ніякого регулювання, все. Ну, і попробуйте заведіть голубів. Немає, та ви що. Я в нього взяла пару одеських. Одеський його не було, підожди. Пара. Володя, ну йди сюди, бо немає того. Одеських була. Біла голубочка у нього була. Володь, кажу, немає батька тут. Да. А ото... І я в нього забрала ту пару, в нього одна вона була. Як у мене той голуб летів. А син з-під нього потім. Кажу, немає батька, нема кому наливати. Та вже жуку не Я його буде. продала була в Дніпр. Виключи поки, остав на Так, оце, розбазарі. оце ми, Раз, пачку 6, да. нас угостили, ото каша, у нас там, це воно, ота воно організація. Голосуйте за партію зелених, поки кашу дає. Як Да. не буде кашу давати, не Вон буде. Володя каже, голосуйте за зелених, поки кашу дають. І 100 грам ще вони там наливають. Ну, в нас є свої. Так, ну все, будемо виключатися. О, дощ почався, так що все.